Карта побиту без закордонного паспорта. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам детально розповім інформацію, яку я отримав з перших вуст від моєї подруги, яка взяла цю інформацію з Ужеда Воєводського в місті Краків. І так, друзі, якщо у вас народилася дитина в Польщі і хтось із батьків просто має вже карту побиту, то ви без проблем зможете отримати карту побиту для вашої дитини, яка народилася в Польщі і не може отримати закордонного паспорта українського зразка на території Польщі, тому що з цим є велика проблема. Я думаю, що ви погодитеся з цим. І тому, напевно, в Польщі вирішили таким чином дозволити вклеїти фотографію дитини в паспорт або ж батька, або ж матері, і таким чином з цими вже документами разом з присутністю одного із батьків подаватися на карту побиту для дитини. Це точно важлива інформація для наших українців. Тому, друзі, закликаю вас поділитися цією інформацією, адже YouTube і так блокує багато моїх відео і не просуває їх у зв'язку з тим, що технічна підтримка YouTube знаходиться в Росії. Так, ви правильно почули, тому я вас закликаю поділитися цим відео, адже досить багато українців зараз знаходиться в Польщі. Маю надію, що це відео не заблокують. Ну і, друзі, якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх в коментарях, а я все це вже розповів в наступному відео, ну, тобто дам відповіді на ваші запитання. І побачимося в наступному випуску.